В липні минулого року наш канал розповідав про розформований 13 років тому військкомат у Виноградові, коли Іршавський та Виноградівський комісаріати об'єднали із центром в Віршаві. Натомість у Виноградові працювала тільки районна філія із трьома працівниками військовими. Тоді у приміщеннях колишнього військкомату працювали дільничні інспектори міліції в лівому корпусі, а в правому – працівники Державного агентства рибного господарства. Це питання вивчав і тримав на контролі тодішній обласний військовий комісар після відповідної директиви міністра оборони України. Олег Вінницький тоді запевнив, що районний комісаріат у Виноградові сформують до кінця вересня. Тут працюватиме майже 20 чоловік, а у військкоматі створять відповідні умови для особового складу комісаріату після повернення приміщень. Так от, після закінчення дії договору оренди приміщень правоохоронці та працівники рибоохорони мали звідти виїхати, а відповідно до рішення власника цієї будівлі районної ради. Перші переїхали у сусідню будівлю у центрі міста без проблем і заперечень, а от працівники рибоохорони так легко вирішили не здаватися. Закінчився договор оренди на ці приміщення, але вони виселятися не хотіли. Райрадою були подані в суд документи про те, щоб виселити їх. Суд прийняв, задовільнив рішення, просьбу райради. І після того, як було рішення суду про виселення їх, вони все рівно його не виконували. Тому прийшлося звернутися до виконавчої служби. Виконавча служба нам оказала допомогу у виселенні Рибнадзору. Справа в тому, що умови в альтернативному приміщенні, яке надали для оренди рибоохороні, м'яко кажучи, незадовільні. На третьому поверсі будівлі, що знаходиться в іншому кінці міста Виноградів, протікає дах, немає опалення. До того ж, у центральному приміщенні, яке вони орендували роками, залишилося їхнє майно. Про це нам телефоном розповів юрист Державного агентства з рибоохорони. Відеокоментар ми записати не змогли, адже на новому робочому місці нікого не застали. Двері були зачиненими. Далі пряма мова. З боку орендодавця вимоги про припинення договору оренди не було. Відповідно до закону, цей договір вважається продовжений на новий термін. Значить, ми перебували в тому приміщенні законно. Рішення суду, за яким ДВСники провели на виселення, не надавало право органам ДВС проводити примусове виселення без участі представників органів рибоохорони. Під час цього виселення було вилучено майно, все майно, оргтехніка, службова документація, документація з таємною, з грифом для службового зберігання, документація з персональними даними, табельна вогнепальна зброя, що не мали вправо, що призвело до того, що 2 неділі ми знаходилися на вулиці, не могли здійснювати функції державного нагляду і контролю, виконувати свої повноваження. Нам ще не відшкодовано і ті затрати по проведеному ремонту, і відмовляються їх здійснити. Тож працівники рибоохорони готують позов до суду проти Виноградівської районної ради, що, на їх думку, розірвала договір оренди незаконно та виселила їх неправомірно, заволоділа майном та не відшкодувала проведення ремонтних робіт.